Так ось за допомогою цієї матриці, так, можна визначити ось ці самі коефіцієнти фурьє, все заборонені функції, які дуже важливу роль відіграють у кореляційному криптоаналізі. Означення. Перетворення. CF, да? Записати її саме як стовпець, так, з дійсними координатами. І домножити ось на цю матрицю, 2 мінус 1, рівно степені h, отримуємо новий стовпець, дійсний вектор стовпець, довжини 2 степені n, і ось його координати. Так. Це значення нової функції, яка і називається перетворенням фур'є, вхідної функції. Так. Ну, іншими словами, да, значення такої функції – це у точці альфа для альфа-двійковий вектор. Да, це просто ось така сума. Так? І це саме, це значення, як таке, так? Називають коефіцієнтом фур'є. Коефіцієнт фур'є. Функція. Функція, який відповідає вектору А. Ну, а що було? А елемент є двійковий вектор з дійсними координатами, то за ним 2 степені. І він розглядається як вектор стовпець значення псевдобудової функції, да, від n змінних. От кожному такому f можна поставити відповідність новий вектор. Да. Оце перетворення, яке f ставить у відповідність cf. Да. От воно і називається перетворенням фур'є. Це є перетворенням фур'є. Іноді перетворенням фур'є функції f називають саме функцію cf. Тобто перетворення фур'є не як перетворення у векторному просторі, а як значення цього першого перетворення на конкретному елементі цього простору. cf – перетворення фур'є функції f. А значення самої функції CF на вхідних таборах, да, називають коефіцієнтами фур'є. Коефіцієнтами фур'є. Ну, дивіться, одразу усі властивості, що перетворення фур'є, які доводяться, звичайно, да, для чого воно вводиться? Щоб користуватися дуже корисними властивостями, да, щоб використовувати це перетворення в обчисленнях при оцінюванні значень параметрів різних пов'язаних з функціями псевдобудови.
Оці ці основні властивості перетворення фур'є, що, звичайно, застосовуються і доводяться, нам безпосередньо з наведеного оснащення та ортогональності матриці HN випливає їх. Ну, перше, так? Значить, обернено перетворення фур'є. Обернено. Ну, це є перетворення, яке задається матрицею HN. Так? Оскільки CF дає результат множення вектора F на матрицю, обернену до HN, то сам F можна вектор відновити, да, за формулу. Або в координатній формі, виразити функцію F через дві коефіцієнти фур'є, а можна наступним чином. Це і коефіцієнтами фур'є. Ну, порівняйте, до речі, з формулою оригінальною для коефіцієнтів, яку я ще раз наведу. Тобто формула для коефіцієнтів фур'є, що їх визначає. А формула для значних функцій псевдовологи, для розкладу функцій за коефіцієнтами фур'є, вони фактично співпадають з точністю до співмноження. Ну, висновок який? Функція однозначно визначається перетворенням фур'є. Співпадають коефіцієнти фур'є двох функцій, співпадають самі функції. Ну, це зрозуміло, тому що перетворення фур'є просто є лінійним. Так, лінійним перетворенням. У векторному просторі два степені. Ну, так, дуже корисна властивість, яка впливає з ортогональності. Матриці HN. Ну, мається на увазі, перемножуємо на співмноження оці цей, так? Пам'ятаєте, загальна властивість ортогонального перетворення? Так, це таке ортогональне, це таке, що зберігає скалярний добуток. Ортогональне перетворення. Воно зберігає кути між векторами, як кажуть, так? Бо скалярний добуток працює. Тобто для будь-якого ортогонального перетворення векторного простору на полем дійсне числа. Так, от справедлива така відмість. Ну, застосовуючи її для нашого перетворення, так? Для нашого. Воно є ортогональне. Отримаємо ось таку відмість. Або якщо записати в координатній формі, отримаємо скалярний добуток функції, співпадає, ну, з точністю до множника, відповідно, зі скалярним добутком їх коефіцієнтів фур'є. Це впливає буквально от з першої рівності. Ця рівність дуже часто використовується, де застосовується перетворення фур'є. І, зокрема, якщо покласти F рівнем G в цій рівності, то ми отримуємо
не спрашивал. Не катайся на способность. Тоже часто. Ну, зокрема, значить, якщо я казинсь предполагаю, отримаю мову, що, значить, співпадаєш. Буде квадрат норми, да? Квадрат норми. Да. Норма визначається як корінь квадратний зі скалярного добутку елемента векторного простору на себе. Да? Скалярний добуток у нас возгостя величина з нормуючим множителем нормою самій степені. Ну, тобто, да, довжина F, да? Квадрат норми, квадрат довжини, як елемента в квітовому просторі, да? Співпадає, да? Співпадає з сумою квадратів коефіцієнтів фурьє. Це єдність персоналу. Відповідно, число, та співпадає з сумою квадратів коефіцієнтів Фурьє.